На 3 мільйони гривень скоротити поріг відповідальності за незаконне збагачення пропонують у Комітеті з питань антикорупційної політики. Раніше пропонувалося, аби притягнення до кримінальної відповідальності стосувалося чиновників, які володіють надприбутками розміром 14,5 мільйонів гривень. Втім, на думку парламентарів, карати необхідно за володіння вже 11,5 мільйонів гривень. Попри це, строк позбавлення волі держслужбовцю-хабарнику зменшувати не можна. Він має становити від 5 до 10 років. Довести винуватість державного діяча мають правоохоронці Національного антикорупційного бюро та Генеральної прокуратури. Нагадаємо, попередній закон про конфіскацію і покарання за набуття незаконних активів держслужбовцями, ухвалений парламентом 2015 року, скасований Конституційним судом цьогоріч у лютому. Тоді це призвело до закриття 65 кримінальних справ по чиновниках, які не змогли пояснити походження своїх статків. Право вручати підозру народному депутату буде лише у прокурора. Саме в такій редакції Комітет з питань правоохоронної діяльності рекомендує Верховній Раді ухвалити у другому читанні законопроект, який дозволятиме обшук депутатів без згоди парламенту. Обранці переконані, це знизить ризики вручення неякісних підозр та посилить персональну відповідальність за їхню підготовку. Документ парламентарі 19 вересня відправили на доопрацювання. Більшість інших новел законопроекту у комітеті залишили у попередній редакції. Зокрема, щодо розширення повноважень НАБУ та ДБР в питанні отримання інформації. У разі ухвалення проект закону набуде чинності вже з 1 січня 2020 року. До того ж часу народні обранці планують напрацювати системні зміни до Кримінально-процесуального кодексу. Для цього вже створили робочу групу, яку очолив голова профільного комітету Денис Монастирський. Залучити приватний капітал до управління державним майном, аби підвищити інвестиційну привабливість України та оновити інфраструктурні проекти, зокрема порти, аеропорти, вокзали та дороги. Підтримати відповідний законопроект про концесії у другому читанні Верховній Раді рекомендують у Комітеті з питань економічного розвитку. Документ дозволяє приватному сектору опікуватись екологічними, соціальними та іншими проектами, при цьому не зазіхаючи на державну власність. У ній залишатимуться вже існуючі та новозбудовані об'єкти. Більше того, державний бюджет отримуватиме частку доходів від діяльності приватного інвестора. Проект закону, ймовірно, розглянуть у парламенті вже у середу, адже президент Володимир Зеленський наголошував на необхідності ухвалення документа до 1 жовтня. Усі публічні реєстри необхідно об'єднати, аби громадяни та бізнес не зверталися до декількох органів, які фактично дублюють інформацію. Це дозволить спростити та пришвидшити надання адміністративних послуг, наголошують у Комітеті з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Там розглянули законодавчу ініціативу, що пропонує створити єдину систему державних та комунальних баз даних. У ній можна буде віднайти інформацію про пересічних громадян та підприємців, земельні ділянки, сертифікати, ліцензії, майно та судові рішення. Публічні реєстри взаємодіятимуть безперервно та обмінюватимуться даними у режимі електронний запит, електронна відповідь. Як і раніше, дані з реєстрів надаватимуться на платній та безоплатній основі. Перед тим, як рекомендувати винести відповідний законопроект на розгляд до сесійної зали, у комітеті звернулися до Уповноваженої з прав людини з проханням надати висновок до документу, аби він не порушував норми законодавства щодо особистих даних. Миючі фосфатні засоби незабаром зникнуть з полиць вітчизняних супермаркетів, оскільки несуть серйозну загрозу навколишньому середовищу, особливо водоймам. На сполох б'ють не лише екологи, а й законодавці. На засіданні Комітету з питань екологічної політики та природокористування вирішили створити робочу групу, яка на законодавчому рівні врегулює це питання. На підготовку відповідного законопроекту є лише півроку, оскільки згідно європейських директив з 2021 року у світі заборонять виробництво миючих засобів, до складу яких входить понад 3% фосфатів. Таку екологічну норму вже виконали 10 європейських країн та 36 українських підприємств, котрі перейшли на виробництво безфосфатних миючих засобів.